Пенсії в Україні в жовтні мають бути більшими у декого, у кого саме і коли зростуть виплати ці, будемо розпитувати у заступниці міністра соціальної політики Дарини Марчак. Пані Дарино, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Так, чудово вас чуємо. Отже, в жовтні зростуть не тільки пенсії, а й мінімальна зарплата до 6700 гривень. Чи пов'язано зростання пенсійних виплат саме з мінімальною зарплатою? Чи є і інші категорії, чи інші фактори, які вплинуть на розмір пенсій у жовтні цього року? Так, насправді підвищення мінімальної зарплати до 6700 гривень матиме значення для пенсіонерів, які мають вік від 65 років і повний страховий стаж, тобто це 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Відповідно, мінімальний розмір пенсії за віком для них становитиме 40% від мінімальної зарплати, і це означає, що вона мінімальний розмір буде становити 2680 гривень. Але це не єдина категорія громадян, які зможуть отримати підвищення. Ще з 2020 року реалізується програма президента щодо підвищення пенсійних виплат людям поважного віку. Перша хвиля підвищення стосувалася людей віком старше 80 років. Після цього у 2021 році було прийнято рішення про підвищення пенсійних виплат для людей старше 75 років. І от зараз, з 1 жовтня, у нас починається програма виплат для громадян віком від 70 до 74 років, і які мають розмір пенсії не більше 10340 гривень. Власне, про яке збільшення йде мова? Всім громадянам, які мають пенсію до цього рівня, буде здійснена щомісячна виплата в розмірі 300 гривень. І за нашими обрахунками мова йде про 1 мільйон 600, майже 700 тисяч людей, які відчують цю виплату. Якщо брати категорії, які зазнали, яким було підвищено виплати попередні роки, то мова йде приблизно про 4 мільйони пенсіонерів. Наскільки зросте після цього навантаження на пенсійний фонд? Чи відчутним воно буде для пенсійного фонду, саме враховуючи ситуацію з фінансами в країні? Звичайно, що це підвищення, воно буде відчутним для пенсійного фонду. Мова йде про те, що додаткові видатки пенсійного фонду за останні 3 місяці року, вони становитимуть приблизно 2 мільярди 600 мільйонів гривень. Але на сьогодні цей обсяг видатків передбачено в проєкті бюджету пенсійного фонду, який подано на Кабінет міністрів. І в цілому фінансування для цих виплат є. Скажіть, будь ласка, чи найближчим часом, або, можливо, вже в наступному бюджетному році, тобто в 2023-му, чи передбачено там якісь перерахунки, збільшення пенсій і так далі? Звичайно, як говорили президент і прем'єр-міністр, в наступному році планується проведення індексації пенсій. Законом передбачено, що індексація відбувається з 1 березня. На сьогодні ми прораховуємо різні варіанти того, який обсяг і темпи індексації ми можемо собі як країна дозволити, але наш базовий план – це здійснити, провести індексацію в передбачені законом строки. Індексація, вона зачіпає всі пенсії, тобто всі категорії пенсіонерів, чи тільки окремі? Вона зачіпає майже всі категорії. Угу. І ще одну тему хотіла зачепити, це щодо виплат пенсій на звільнених територіях. Як зараз відбувається цей процес? Можливо, є якісь уже цифри, скільки пенсіонерів, відсотках принаймні, змогли вже отримати свої пенсії з тих, хто не отримував, поки були під окупацією? Взагалі, коли ми говоримо про пенсії на деокупованих територіях, потрібно говорити, скажімо так, про дві складові. Перша складова – це ті пенсії, які нараховувались пенсіонерам, які проживали на цій території, але до яких в
громадян України, які проживали на, ну, на тимчасово окупованій території, на жаль, фізично не було можливості, ну, дістатись. І ось зараз ми разом з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій активно з Укрпоштою, з військово-цивільними адміністраціями працюємо над тим, щоб забезпечити доступ до вже накопичених пенсійних виплат для цих пенсіонерів. Зокрема, мова йде про те, що буквально нещодавно було прийнято постанову уряду, згідно з якою людина, пенсіонер, який проживає на щойно деокупованій території, де ще, можливо, не працюють банківські відділення, він може звернутися з заявою до представника місцевої громади чи військово-цивільної адміністрації. І за таким зверненням вже військово-цивільна адміністрація і далі йде до пенсійного фонду, і пенсійний фонд передає ці гроші на виплату Укрпошті. Тобто вже поштарі можуть самі принести ці гроші готівкою для громадян, які проживають на цій території. А друге питання – це те, як будуть ці пенсії нараховуватись, виплачуватись в майбутньому. І отут, власне, також через заяви до військово-цивільних адміністрацій можна зробити звернення, щоб ці пенсії виплачувалися Укрпоштою. І я вибачаюсь, трохи хотіла уточнити щодо першої ситуації. Якщо є вже нараховані пенсії, то людина також може, наприклад, звернутися до банку, не до банку, на касі супермаркету, магазину чи автозаправочної станції. І при розрахунку попросити, щоб її зняли частину готівки, яку можна з її карткового рахунку. Або, наприклад, можна скористатись також послугою від Укрпошти з картки додому. Тобто, якщо пенсіонер знає номер свого карткового рахунку, він просто замовляє собі доставку такої, ну, готівки по пенсіях, і Укрпошта здійснює таку доставку. Дякуємо, що ви нам пояснили все докладно. Дарина Марчак, заступниця міністра соціальної політики,